Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Безпеки України взялася за боротьбу з корупцією військово-лікарських комісій. Командування медичних сил відзвітувало про плідну зустріч півсотні керівників ВЛК з представниками Служби безпеки України. Правоохоронці повідомили, від початку року відкрито 14 кримінальних проваджень, де згадані протиправні дії співробітників ВЛК. 31 особі повідомлено про підозру в корупції, причому у двох випадках працівники комісії входили до злочинних груп. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні подякував нашим партнерам за всебічну підтримку та розповів про інвестиції союзників в оборонну промисловість. Зокрема, йдеться про створення спільних українсько-французьких оборонних виробництв на території нашої держави та залучення іноземних фінансів уже в наявні підприємства. Французьку модель ми розглядаємо як можливість залучати інвестиції у створення саме нових виробництв. Дуже розраховуємо на цей результат для України. І це персональне завдання для міністра оборони, для міністра техпрому – забезпечити виконання всіх наших домовленостей. Росія вивела в Чорне море два кораблі, які можуть нести 8 калібрів, повідомляє Генштаб. В Азовському морі ворожих суден немає, а у Середземному курсує два судна, одне з яких може мати 4 ракети на борту. Російські удари по Одесі можуть провокувати війну з НАТО. Стаття з таким дещо тривожним посилом вийшла у виданні «Телеграф». Публікація називається «Одна помилка радара, і звичайний російський воєнний злочин стає першим пострілом ядерної війни». Автори відзначають, що росіяни поновили ракетні обстріли українських портів, щоб перешкодити експорту нашого зерна та інших вантажів. Хоча свої дії нападники без жодних доказів пояснюють тим, що нібито ці кораблі перевозять зброю. Видання наголошує, справжня мета атак очевидна – позбавити Україну прибутків від експорту продовольства та спровокувати зростання світових цін, щоб світ активніше тиснув на Україну, змушуючи до негайного укладення миру з Росією. При цьому можливості росіян відстежувати переміщення суден обмежені, і свої ракети вони запускають приблизно, не цілячись з високою точністю. На останньому етапі справа за головкою самонаведення ракети, яка на підльоті має відшукати корабель. Тож є ризик, що якась із ракет може полетіти не туди, куди ціляться росіяни. Еволюція бойових безпілотних систем – від штучних зразків до окремого підрозділу для масового застосування та навіть до роду військ – відбувалася на їхніх очах. Тож нині теперішні і колишні захисники певні за цим майбутнє, яке необхідно формувати просто зараз. І починати слід на цивільному рівні, принаймні закінчити курси керування БПЛА. Та за нагоди цю справу можна опанувати і у війську. І якщо мистецтво орудує безпілотником – буде людині не до снаги, їй усе одно знайдеться справа у силах безпілотних систем. Я воїн сил безпілотних систем! Я воїн сил безпілотних систем! Це відео з присягою бійців сил безпілотних систем, що віднедавна стали окремим родом військ та вже мають на озброєнні надводні, наземні та літальні БПЛА. А починалося усе... У один дрон був на весь батальйон. І всі там з ним носилися, як з лялечкою, і боялись навіть у небо його підіймати. 50-річний запоріжець, колишній програміст та доброволець Олександр каже, еволюція мілітарних БПЛА відбувалась на його очах. Різкий стрибок припав на минулий рік. Це були суто ентузіасти, які самі робили борти і передавали військовим. І потім досить швидко, до речі, це стало більш такою системною річчю. Так що брати там початок 23-го року і середину 23-го, то можна навіть сказати, що було мало, і тут стало вдруг в порівнянні прям дуже багато. Ми маємо воювати технологіями. Громадська діячка Ярина, колишня бійчиня добровольчого формування, твердить, тільки-но прийшло усвідомлення, що за дронами майбутнє, пішла навчатися. Я не тільки мавіками можу керувати, матріксом можу керувати, потім я навчалась на крилах, крайнє навчання, я навчалася в піві дроном. Навчитися на пілота БПЛА, каже, можна і на цивільних курсах, знайти їх не складно. У війську ж це робить армія.
армієць та інструктор на псевдомойша. Я вивчив і вивів в бойову роботу десь приблизно 5 груп по 4 чоловіки. Процес підготовки пілота, професійного пілота, якого можна відправити на завдання, займає від 3 до 6 місяців. Це кадри ювелірної роботи підрозділу Олександра. Щоправда, в нього перед очима бій на Херсонщині, де він навідмінно скоригував гармати. І ми тоді коригували вагонів від артилерії, там, типу, як база відпочинку, туди заїхали від росіяни. Прям було видно, як хлопці там ложать свої от міни і снаряди, ну, прямо саме туди, де їм вказують. Інструктор на псевдомойша каже, найліпше мистецтво керування дронами опановує молодь. В них є хист, в них є якась така іскра. Вони, можливо, раніше грали в ігри. Це теж допомагає в навчанні. Стати управним пілотом, твердять дронарі, може багато хто. Мати клепку в голові, трохи от розуміти, ну куди вона йде і навіщо. Це всьому іншому научать. У нас є курси, є досвідчені на екіпажі, куди долучаються. Однак тим, кому це все ж не до снаги, кажуть армійці, справа так само знайдеться. У нас нема некорисних людей. Нам, окрім пілотів, потрібні завжди водії, завжди інженера, вибухотехніки. Тому якщо людина не може пілотувати, вона не піде в піхоту. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Повістки від ТЦК зберігатимуть на пошті всього 3 дні. Якщо за цей час військовозобов'язана людина не забере документ, їй загрожує штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Новації запровадив Кабмін постановою від 8 жовтня. Загалом схема така. Поштар приносить повістку за адресою, вказаною в рекомендованому листі від ТЦК, вручає її особисто військовозобов'язаному або залишає у скринці. Якщо адресата вдома немає, поштар інформує його про цей лист телефоном або вкладає в поштову скриньку повідомлення, що у відділенні пошти на нього чекає повістка від ТЦК. Якщо за 3 дні військовозобов'язаний її не забирає, лист повертають до центру комплектування з відміткою про відсутність цієї людини за адресою проживання. І цього вже достатньо для виписування штрафу. І ТЦК знову активізувалося. Військові рейди з затриманням чоловіків призовного віку та перевіркою документів відбуваються практично по всій країні. Людей перевіряють у місцях масового скупчення, на концертах, в ресторанах, клубах Харкова, Хмельницького, Дніпра та інших міст. Найбільш скандальним виявився прихід представників ТЦК на концерт гурту «Океан Ельзи» у Києві, а їх заплановано 5. Та після першого концерту глядачі масово почали здавати квитки. На сайті OLX напередодні було розміщено понад півсотні таких оголошень. Ціна від 400 до понад 2 тисяч гривень, часто договірна. Це сталося після масової роздачі повісток увечері 11 жовтня біля Палацу спорту. Нагадаю, співробітники ТЦК прийшли перевірити документи відвідувачів. Багато глядачів відреагували вигуками «Ганьба», хоча військові переважно схвально відреагували на інцидент. Зокрема, громадське наводить слова ветерана 93-ї бригади, який вважає, що чоловіки повинні поводитися достойно. А сам Святослав Вакарчук в інтерв'ю ТСН дав єдиний коментар щодо інциденту. Він подякував людям за 30 років, за те, що вони далі приходять та підтримують колектив. Водночас ситуацію з роздачею повісток використала російська пропаганда. Центр протидії дезінформації оприлюднив скріни пабліків країни-агресорки. Росіяни вдаються до маніпуляцій, заявляючи, що мобілізація в Україні є соціально несправедливою і що влада хоче воювати до останнього українця. Водночас росіяни замовчують жорсткі мобілізаційні заходи у власній країні. Ситуація на фронті дедалі складніша, а збори на необхідне для наших воїнів мало активні. Аби зібрати гроші на дрони нашим захисникам на Харківському напрямку, митці на ці вихідні організували вільний принтфест. Кожен вхідний квиток – це донат для ЗСУ. Це один з перших таких фестивалів. Він зібрав 33 учасники з різних міст України. В основі цього виду творчості – українська вибійка. Тому на фестивалі, окрім графічних творів, і вибійки на тканині, і печатні пряники, і у випіканні яких також є принт. Для відвідувачів протягом 2 днів низка майстер-класів, аби ознайомитись з новими видами творчості. Організатори проведуть аукціон з продажу принтового кольорового панно і графічної роботи харківського художника Андрія Скрипки. Одна з організаторок, Ксенія Ковальова, сподівається зібрати гроші на дрони для бригади, де служить її чоловік.
на війні стало ще важче. А тут нам стало ще важче збирати донати. Фестиваль нам у цьому допомагає. Допомагає тримати себе, знайомитись з тим, що зараз під час війни відбуваються культурні проєкти. Всі митці донатять, вони продають свої роботи. Це потужно. І заради цього, я думаю, що саме мій чоловік і бореться. Ціни на картоплю встановлюють рекорди. На столичних ринках за кілограм просять до 40 гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Фермери кажуть, цей сезон для них був дуже складним. Через тривалу аномальну спеку досі не можуть зібрати урожай, адже почали на місяць пізніше. Сама ж картопля в гарячій землі просто пеклася замість того, щоб рости. Тому недоотримують відсотків 30 урожаю. Невідомо також, чи довго вона зберігатиметься, адже більшість фермерів спеціальних сховищ не мають і намагаються продати картоплю, щойно викопають. Тож узимку вона може ще здорожчати. Це один з найважчих таких сезонів. За моєю пам'яті такого точно не було. Копати картоплю на Волині взялися із запізненням аж на місяць. Тривала спека не дала вчасно почати збір урожаю. Земля була дуже твердою. Була груда. Картопля не буде зберігатися, бо вона травмується сильно дуже. Цей фермер, який вирощує картоплю на 20 гектарах, збір урожаю завершує і вже бачить, що він буде на третину меншим, ніж очікував, бо через брак вологи картопля не набрала необхідного розміру, їй чимало пошкодженої. І от такі опіки можемо побачити на бульбі. От, вона так псувалася, ну, певна частина врожаю. І така ситуація майже в кожному регіоні, де вирощують картоплю, кажуть експерти. В деяких регіонах ґрунт прогрівався 65-70 градусів. Тобто вона навіть не росла. Вона виживала і ніякого приросту не було. А це Житомирщина. Після дощів тут наповну триває збір урожаю. Викупити треба ще 150 гектарів. Це третина від усієї площі цього господарства. Тут картопля теж не тішить. Картопля посаджена по всій технології. Тут внесені всі елементи, які їй були потрібно, але вона вся дрібна практично. Цю картоплю вирощують на чіпси, у спеку її поливали. Та коли прийшла пора збирати, техніка заледве справлялася. Навантаження на комбайн дуже велике було. За 24 години він має викупувати 12 гектар картоплі, але він міг викопати всього 6-7 гектар. Тож, зважаючи на недобір урожаю, великі витрати на вирощування та збір, картопля буде дорогою, кажуть фермери. Її вартість уже вдвічі більша, ніж торік. Оптові ціни в деяких областях досягають 20 гривень, і це не межа. Адже взимку картопля може ще здорожчати. Хоча поки говорити про це рано, кажуть у профільному міністерстві. Ціну може вирівняти імпортна. Фактично, вже після завершення збору в нас, потенційних країнах, які можуть бути постачальниками, тоді буде легше спрогнозувати довгостроково, там, на наступних півроку, ціну на картоплі. Раніше листопада це експертно зробити буде складно. Та нашої картоплі сповна вистачило б українцям упродовж всього року, та от зберігати її ніде. Якби було достатньо овочесховищ, ми обійшлися б і без імпортної, кажуть фермери. Та для них це радше розкіш. Ми з вами знаходимося в картоплесховищі, в сучасному, яке зараз добудовується. Це фермерське господарство збирає до 20 тисяч тонн картоплі, тому таке сховище їм дуже потрібне. Тут потужна система вентиляції, спеціальні датчики регулюють вологість та температуру, яка необхідна для тривалого зберігання бульби. Задають параметри, а система усе автоматично контролює. Це сховище на 10 тисяч тонн зберігання картоплі. Тут стоять арки, через яке проходить повітря. Зелене світло – це обов'язковий атрибут для того, щоб картопля не зеленіла. Його будівництво коштувало майже 90 мільйонів гривень. Це кредитні гроші за програмою 5-7-9, отримати які вдалося лише за умови, що там налагодять і переробку картоплі. У цеху чиститимуть та пакуватимуть. Ми маємо дуже великий дефіцит сховищ в Україні. В Україні зараз конче необхідно мати близько 600 тисяч тонн зберігання сховищ. Якщо це буде ще переробка, то це близько мільйона тонн. А по факту ми маємо близько 350 тисяч. Тим часом люди вже потрохи роблять запаси картоплі. На волинських ринках вона по 20 гривень, у столиці продають і вдвічі дорожче. Фермери сподіваються встигнути зібрати увесь урожай до перших суттєвих холодів. Інакше вона змерзне і викопувати її вже не буде сенсу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко та Даниїл Самсонов. Факти, ICTV. Єдині новини.